Червона, солодка, ароматна та дорога. На ринках Закарпаття вже з'являється вітчизняна полуниця. Це домашня клубничка з виноградова, 140 гривень кілограм. Солодка, вкусна, мігенький сорт. Це ще парникова. На вулиці чуть-чуть пізніше буде. Та, вона перша все дорожча, а тепер будуть вже більше, вона буде така червоніти на вулиці, і вона вже буде дешевша. На прилавку пана Віталія вже є і ґрунтова полуниця. Вона дещо дешевше парникової. За кілограм просить від 100 гривень. То все виноградівська, то вже все йде в поле, крім цієї. Це ще парникова. А от заморська лохина цієї весни дещо впала в ціні. Лохина? Іспанія. Кілограм 500 гривень. Цього року наоборот впала в ціні. В прошлому році в такий час дорожче було намного. Вже почали з'являтися і перші лотки черешні. Вона мілка, однак ціна вже вражає. 100 гривень кілограм. Покупці Ужгорода бідкаються на ціни. Та дивує їх вартість не тільки на ранні ягоди. Якщо б моя пенсія піднімалася так, як це піднімає всі ціни, я би не мав нічого проти. Але пенсія залишила на тому, а ціни виросли практично в 2,5 рази, 3. Ніколи не було, щоб у травні молода капуста коштувала 50 гривень. Такого не було. І ніколи не було клубніка, щоб коштувала поверх 100 гривень. Вартість цьогорічної молодої капусти і справді вражає. Пані Еріка з Геївців цю капусту вирощує самостійно. Розповідає, цьогоріч врожай не щедрий, тому і ціна відповідна. Ну, дуже тяжко вирощувати. Не лим капусту, але все тяжко вирощувати. Особливо, коли дождя нема, треба поливати. Капуста дорога – 50-45, коли як. Тим часом вже дещо впала в ціні редиска. Редиска то по одному посіємо, а потім поливаємо, вибираємо. Полоти не треба, то розсаду не треба вирощувати так, як на капусту і все. Редисочка 20-15. Всі відтінки зеленого. Прилавки закарпатських ринків буквально ломляться від домашньої зеленини. От цибулька 15-10 гривень, так, що ще у вас? Укропчик теж 10 гривень, петрушечка 10, щавель 15, рукола 25. Укроп, петрушка, цибуля, а ще щавель, рукола та шпинат. Усю цю салатну зелень пані Ольга виростила самостійно на Мукачівщині. Ціни, каже, від минулорічних не змінилися. Все, що тут є, все своє вирощено вдома. А чому заморські? На що, руки з другого міста висять, як у заморчан? Поки що парникові, але вже свої, закарпатські. Ранні огірки пані Любов привезла з Лучок. Розказує, скільки править за кілограм. Домашні огірки, ціна 90 гривень. Беруть, як беруть. По 2-3 штуки, а як. Їсти треба все рівно. Ужгородці розповідають, ціни на ранню городину вражають, тому доводиться економити. Вистачає. Головне – на дурниці не тратити. А тут дуже важко це зробити. Продавці кажуть, ціни на пальне та й, власне, на насіння здорожчали. Тому змушені були підняти вартість продукції. Однак прогнозують зниження цін вже в кінці травня.